Привіт, Україно! Ми продовжуємо знімати серію відео спільного проєкту з AgroPride по практичному застосуванню їхніх комплектуючих. В даному випадку їхні стійки Delta Plow, які ми вже показували в першому відео, більш детально пробудову, зовнішній вигляд, як вони виглядали до роботи, ви можете переглянути у відео по посиланню в верхній частині екрану. Зараз вже пройшло вже декілька днів з того моменту. Ми, звісно, не всі дні працювали, бо були у нас дощі. І загальне напрацювання на повністю, на три стійки на дельти, десь гектарів до 20, да, приблизно десь ми зробили. Ну, да, гектарів до 20. В другій частині відео ми обов'язково вириємо показовий зріз ґрунту, як воно виходить, яка якість обробки, як виглядають зараз дельти, на яку глибину працюємо, яка витрата палива на два трактори і кожного окремо. Скажу зразу, зацікавлю, що з дельтами набагато менша витрата палива, чим з параплаву. Але якість обробки достатньо однакова, тобто весь ґрунт спущений, що, власне кажучи, ми і хочемо добитися чого. Щоб стосувалося зразу, може у вас виникнути питання, чому ж ми тоді купляли в минулому році параплаву, а в цьому році спільний проєкт по дельтам. Ну, тому що в минулому році вся інформація, яку я зміг знайти на ці переобладнання плугів на глибокорозрихлювачі, це робота з параплавами. З дельтами, ну, якось не було ні відосів так детальніших, як з параплаву. Люди не показували, як воно працювало, а от параплаву показували, тому вирішили купити їх. Зараз же виходить, що ми дарма це зробили, ну, в плані економічності. Значить, що тепер би хотіло ще вам сказати? Загальний наш прохід, Мусяня, іди сюди, іди в кадр, ну тільки не це, не кричи, іди, поміряємо. Стой тут, стой. Загальний оцей ось прохід, ми зараз відбиваємо нову загінку, парний прохід, суцільний, тобто мене і Юри з дельтаплавами, і мене з параплаву, становить в середньому не менш як 2,40. Зачасту це 2,50. Ну, тобто, я думаю, що там, як трошки там руля ліво-вправо, але не менше як 2,40 у вас є загальний прохід від двох агрегатів. По швидкості так і працюємо МТЗЮК 6, ЮМЗ 1. Тобто, і зараз у них виходить швидкість приблизно однакова. Швидкість руху я маю на увазі, ніхто нікого не переганяє і там ще щось. Йдемо далі, сюди. Зараз ми приблизно поставимо це все діло. Ну, держи, отут отак держи. Держи. Держ? Точно? Не каже, стісняється, напевно, да? Іди сюди, Юр. Юр, ні, ти держи. Я папку паукав, держи. Ну ось, в середньому часу тут 2,40. І от покажи, де малий, сходи до малого. Ну, приблизно картинку обробки. Показуй папі, Мусяня. Ні. Во, отам. Ну, коротше кажучи, приблизно так. От нам, якби вам, ну, брехати немає зиску, адже кожен це зможе перевірити на практиці у себе, і потім можуть виникнути якісь питання. Але, тим не менш, ну, як мінімум 2,40 виходить, це ми навіть не рахуємо от крило, яке виходить з дельт з лівої сторони, плюс 12 сантиметрів там виходить вліво. Ми рахуємо чисто ямку, оця, яка залишається. Ну, це все відносно. Тепер по самим закріпленням дельт. В першому відео, як ми їх тільки поставили, ми балакали там за кут атаки. І у нас були оці болти, це заводські ж їхні болти. Були вони без упорів отаких. Це ми знайшли вдома вал такий валявся, і ми повипилювали його на шматочки, щоб упору зробити болтам оцим, щоб була додаткова підтримка. Зробили на всі три стійки. Тепер у нас, завдяки цим вставкам, ми ще зменшили кут атаки, тобто, можна сказати, максимально, от скільки дозволили стандартні пеленовські болти, люфти отут на отворах, які були, там, ну, трошки ж болт не дуже ж, не як гвіздок плотно заходить. І
завдяки цьому люфту ми вирівняли максимально малий кут атаки, зробили на дельтах. Що там, черв'ячка знайшов? Покажи, ну покажи. Де? Де черв'ячок? Он. Оце? Так. Оце черв'ячок? Так, возі. Ползе. Так. Щось він якийсь дохлий. Та чого він дохлий, нормально? Він спить, мабуть, вже. Ви його довбите глибоко розпушувачами. Видно, так? Да? Да. Показав. А більший черв'ячок де? Так. Що, да? Де більший? Так. Отам де? Отам де знаходили більшого? Все розкажу. Отже, зараз, підождимо. Зараз поїдемо. В принципі, навіть зі зміною цього кута атаки, все рівно ниряє дельти, ниряючи без різниці. Так, звісно, вологий ґрунт. Без питань. Можливо, при сухому ґрунті прийшлось би якось там кути атаки змінювати. На роботу, ну так, в принципі, це не вплинуло, якби перше, що раніше, працюємо, що зараз. Ну, може, трошки легше, ну, візуально цього не помітно. Зараз. Ось, бачите, тут у нас після двох ось ця ось стієчка і центральна, отак, немає, дивись, да, от такої груди. А тут, чим воно викликано? Може, комбайн як проїхав, так? Да? Колесо твоє. А, моє? Так. А, ось дивіться, прикол. Получається, за проходом МТЗЮКа, де от Юра їде за моїм колесом заднє, як залишається після параплаву, дивіться груду, яку викидає. Уплотняється. Так, ущільняється ґрунт. Ну, воно ж вологий, він вологий зараз більш ніж достатньо для нашого, тим паче, регіону. Ми, в принципі, не звикли до таких навіть опадів восени. Отже, зараз робимо паузу, трошки екшенку поставимо, я думаю, ми назнімаємо, як там заходить, як обробляється, як все. І в другій частині, як і казав, ми поговоримо і про витрату, і про якість обробки покажемо вам наочно, щоб не було ні в кого ніяких зайвих запитань. Ну і на цьому попрощаємося. Працюємо. Oh, pack my life inside a car. Hit the button and drive real far. Put that record on me, dark. Oh, I'm dreaming of you. I dream of a new night. Oh, fight in the dark till we see the sunlight. My love. Отже, друга частина відео, де ми зараз вами покажемо якість обробки, витрату палива і загальний вигляд самих стійок параплаву, дельтаплаву. Також згадаємо за такий лайфхак, який нам підказав виробник стійок дельтаплаву Агропрайд. В тому випадку, якщо у вас, у нас якби важкенько було б для трактора, можна ще там хімію одну зробити, щоб було легше.
Але все ж таки розпочнемо з нашого демо-показу. Вирили ми ось такий ось показовий рівчачок на всю ширину одного проходу двох тракторів. Тобто на ширину 2 метри 50 сантиметрів. Тут ми і побачили вже точно в реальності, що 2,50 є стабільно. Навіть не 2,40, як я казав, а можна розраховувати, що за один прохід стабільно 2,50 ми обходимо. Значить, почну я з цієї сторонки, де йшов пароплавами на МТЗ. Значить, тут у нас іде дві стієчки. Тут ми бачимо ось першу ямку. Є горизонт. Є горизонт, перша ямка від першої стійки пароплаву, потім у нас центральної стійки немає, йде бугорочок з різністю в 25 см. Тобто глибина у нас зараз приблизно 30-35, що на дельтах, що на пароплаву. В принципі, думаю, покажемо трошки пізніше. Іде оцей бугорок, який у нас знаходиться між двома стійками, іде потім ямка. Останні стієчки, ось знову рука провалюється. Далі у нас іде вже стиковий такий прохід до дельт. Як бачите, виходить у нас відстань приблизно від пароплава до першої дельти приблизно 40 см у нас виходить. Але тут глибина 30 см. Ось тут, в даному випадку, ось тут 30 см. Тут ось після пароплаву зразу такий йде підйом невеликий, сантиметрів на 5-6 приблизно. Потім знову спускається і далі через 15 см, в сумі, як я і казав раніше, тут 15-20 см йде спуск і починається ось зуб першої дельти, ось заглиблення. Далі у нас йде між дельтами вже. Теж, так як на них же ж крильця такі своєрідні, то тут теж невеличкий підйом іде до наступного клика, до центральної стієчки дельтаплаву. І іде знову ж таки невеличкий підйомчик до останнього клика дельтаплаву. Ми розрили по саму стійку, по закінченню стієчки. Не стали ритися в бок, там шукати роботу крила саму, але все рівно ось в бік ось о, сантиметрів на 7 я спокійно пальцем ще прорився, тобто крильце працювало, навіть у дельти працювало ще на ширший захват. Але, в принципі, не будемо там прямо до сантиметрів вимірятися. 2,50 і то супер захват, як для агрегатів, для рами, яка взагалі, от якщо брати ПЛН, по метру в захваті. Значить, тепер у нас по глибині зараз. Якщо беру по ямці, по самих, виходить, зубах. 30, якщо брати от 35 ось тут у нас виходить, ось я дотикаю, 35 ось воно, 40 тут, ґрунт спущений, ясна справа. 30-35 є безперечно. Що на дельтах, що на пароплавах, ось теж, якщо поміряти по зубу, міряю по зубу, звісно. Ось 35, ось 40-ка по горизонту, але ж знову ж таки ґрунт спущений, ті 5 см не рахується. Значить, тепер по витраті палива. На двох, при однаковому напрацюванні тракторів, у них виходить 19-20 літрів на гектар. Але на UMZ, так як він у нас працює з дельтами з самого початку, якщо брати трактори окремо, то на МТЗ з пароплавами виходить десь 25-26 літрів. На МТЗ, на Юмзику, з дельтами, виходить, скільки тоді? 13-14, більше 14, по-моєму, не получалось, да? Скільки полів було різних. На Юмзик заливали з підрахунків 13-14 літрів на гектар. Тобто, розумієте, так, загальну кількість солярки, яку ми заливали, виходить на два трактори по зробленим гектарам десь по 20-21, а так 19-21, дивлячись, яке поле, які умови, гора чи не гора. А окремо кожному трактору доливали в бак по-різному. І тобто на Юмазі вийшло 13-14 літрів, на МТЗ вийшло 25-26. Реально, так, да, воно відчутно, що дельти набагато легші, тому що UMZ от першою, він працює першою з МТЗ-овським двигуном, але оберти всього-навсього 1800. І він
йде з однаковою швидкістю, як і я. Це 8-8,5 кілометрів за годину. Ну, це можна округлити. А я ж газую на шостій передачі, шостій по нижині, 2200 обертів, у мене досягається ця швидкість. Тобто, ясна справа, ми не будемо додавати оберти, щоб не мати проблем з трансмісією мазовською потім, бо можуть бути різні, як говорить, питання випливати тоді. Нам цього вистачає. Він, як не крути, якщо порахувати передаточні числа швидкостей, то якби UMZ чисто теоретично працює як на сьомій понижений МТЗ. Але я не в житті з пароплавами на МТЗ-ку я не зможу вімкнути сьому понижену, тільки шосту. Ось такий звідси і така ж витрата. Напрацювання всіх однаково. Ми ходимо один за одним, ніхто нікого не обганяє, не переганяє. Краї всі обходять теж вдвох, тобто до сотки можна сказати, що трактори працюють однаково по кількості гектарів. Але витрата палива різна. Далі. Ми спеціально їх дістали з землі, от показати, як то кажуть, в робочому порядку, як воно взагалі виглядає при піднятті агрегату з ґрунту. Ну, бачите, трошки от є налипання, якби таке бур'янці, от на дельтах, в даному випадку на дельтах висять, якби трошки, ну, нормальні робочі моменти. Зараз, я думаю, ви вже побачили так, як вони в робочому виглядають. Зараз почистимо і подивимося їхній зовнішній вигляд після напрацювання. Ну, вже не 20, вже, грубо кажучи, десь 25 гектарів приблизно. Ми ж сьогодні тут не так просто круги, як то кажуть, мотаємо. Зараз почищу все це діло, щоб було видно. Фарба, звісно, стерлася тут. І то, в принципі, як бачите, ось не в всіх місцях фарба стерлася, але зовнішній вигляд наплавлень оцих на крилах, оці ребра жорсткості, як їх правильно назвати, так я з ними ще не оприділився. Не видно особливих таких, ну, щоб воно там стерлося, коротше кажучи, вже що його там треба наплавляти, наварювати і все інше. Так, центральну, поки на централі тут щось більше висіло. Буває, ловимо ципки сюди, отак от там проволоку всіляку. Вилавлюємо, коротше кажучи, все те, що не потрібно на полі, оцими стієчками. Ну, на пароплави теж воно чіпляється. І сюди теж. Зараз. Тут взагалі не наче як менше, так? Дивись, фарби більше, ні? А ні, фарби ні. Ні, фарби, да, фарба приблизно однакова залишилася. Місцями, що тут, що тут. По візуальному напрацюванню немає різниці, в принципі, що передні, що центральна стієчка, тобто навантаження на них більш-менш, я так розумію, однакове, і тому якби, немає особливої різниці. Так, давай, я думаю, на слово повірять, що вони більш-менш однакові, а по задній буде зручніше всього показувати, потім загальний план даси. Все буде нормально. Так, що ми бачимо тут? Тут ми бачимо, що ми кут атаки зменшили, і у нас оця пластинка, ось вона йде, трошки тут тирнулася вона, зараз почищу тут теж. Наплавлення теж є. От, покажи, будь ласка, нахилися, отак на низ аж туди. Центр, щоб показати. Ну, от фарба, бачите, навіть є фарба, трошки і залишилася. Трішечки вона до землі дотикається, але передній зуб ще виглядає, як і знову, по суті, отут, я маю на увазі, нижче цієї полки, от нижче, він, по-моєму, наскільки я тоді міряв, на 3 сантиметри, по-моєму, да? Щось там до 3, по-моєму, от, якщо брати від корпуса і сюди, на 3 сантиметри. Ну, тобто, на дотик навіть немає ніяких ям, там, підтирань, що от, знайшло слабе місце, знаєте, в конструкції, і починає там в'їдати його. Ні, такого нема. І ще одна особливість – те, що вони холодні, зуби холодні. У мене на пароплавах зуби гарячі, оцей зуб, такий же ж там вигляд має, вони гарячі, киплять прямо. А тут ні, тут постійно холодні, ми скільки не перевіряли, постійно холодні. Ідемо, покажемо пароплави. І повернемося зараз до лайфхаку, ледь не забув. Так, пароплави у нас, напевно, з цієї сторони, давай, бо там вже ж робоча з цієї сторони поверхня. Ось так виглядають пароплави. На всю глибину це 30-35 сантиметрів, в даному випадку, як ми в цьому році працюємо, у нас вже така, ну, тут прямо от
грубо кажучи, отак от 25 сантиметрів волога, волога земля дуже добра. А тут от, ну така, ну не суха. Коротше кажучи, в цьому році, ну глина є, так глина, тому що чорнозему ж не дуже багато є. В цьому році умови праці в плані вологості землі, дощиків більше було і дещо м'якше. Що казав за зуби, за виїдання, ось дивіться, вони, звісно, пройшли дещо більше, ось бачите, тут такі полоси є, ось дивіться. Такі от вибоїни, якби є. Такого ж на дельтах немає. На плавлення знизу може. Ні, ну а все одно ж виїдає, нерівно, бачиш, нерівно ж ви. Я за це, що на дельтах, навіть якщо є якесь там напрацювання буде, я думаю, все рівно однаково воно буде виїдати, а не шматками, ось так, дивись, бачиш, воно якось трошки не це. Ну, на роботу поки що параплаву це не впливає, нормально вони лізуть теж, але факт залишається фактом, що от візуально є якби така особливість, відмінність. Ось тут теж у нас налипає. Ось по складу землі можемо бачити, спостерігати, що тут колір, ну не знаю, роздільна здатність камери. Я думаю, може і покаже. Може. Від моніторів дуже багато залежить. Ну, я маю на увазі відтінок. Бачиш, ми ж бачимо, дивись, тут темніша земля йде, а ось 10 сантиметрів ось таке ось. Риженьке суглинок, да, такий ось трошки склад землі вже змінюється. Тобто йдемо нормально по глибині. Ну я думаю, якби ми не йшли нормально, а йшли по так, то тут би оцього б нічого не було. Мені здається, висота така. Ой. Дивись, скільки. Отакими справами займаємося. Бережемо, а я їх тут вбиваю пачками черв'ячків цих. Ну, я думаю, вони розплодяться. Отже, попередні стійці, тут у нас, в принципі, картинка та сама, ось корінець якийсь, бачите, йдемо нормально, бо корінці всякі дістаються, ну, може, з бур'яна, може, десь ще з чогось. Ось тут теж, ну, тут таке, ось, бачите, видно різниця. Ну, тут, правда, да, от на параплавах наплавлення було, і таке, виїдати починає вже, от якась полосами нерівно, ну, то таке, хай працює, ще попрацює. Так, давай, тепер повернемося до дельт. Саму головну лайфхак розкажемо і будемо далі вже працювати. Значить, що по лайфхаку, який підказав нам Агропрайд, саме от спеціалісти з Агропрайду. Якщо брати UMZ, ну в даному випадку у нас же шентизовський двигун, у нас все нормально. А якщо у вас, якщо ви ну, будете купляти ці стійки, працювати ними на глибину 30-35 на UMZ, тобто на тракторі, в якого там малувато кінських сил і обмежені можливості коробки передач, то для зменшення навантаження на трактор спеціалісти з Агропрайду рекомендували б мені обов'язково згадати, щоб кому цікаво буде, можна трошки зменшити крила шляхом обрізання. Звісно, не треба зразу різати по клик і все, і ви справилися. Рекомендують починати, грубо кажучи, по сантиметру з кожної сторони. Отут сантиметр. За наплавлення, правда, ми не розмовляли, я не пам'ятаю. Ну, мені здається, чисто це моя вже ініціатива, мені здається, все-таки як обрізати, то треба зробити буде наплавлення. Хоча б, там, може, сармайтовим цим електродом, чи хоч звичайним. Мені здається, все-таки треба буде після обрізання зробити це. Перевірити, точніше, от обрізати, перевірити, якщо ефект досягли того, що потрібно, що легше на трактор стане. І зробити отаку саму наплавочку, як і тут, бо, скоріше за все, будуть горіти швидше. Такі маніпуляції ви робите на всіх трьох стійках, якщо вам буде дуже важко працювати на бажану глибину, яку ви хочете на UMZ, ну, факт, що на тому тракторі, в якому мало кінських сил. Досягли з цього моменту, наплавку зробили, все. В даному випадку, ну, нам цього не потрібно було робити. Ну, чисто теоретично, я думаю, я ясно пояснив, що який лайфхак можна зробити з даними стійками, якщо у вас будуть проблеми з обробітком, з силою тракторів. Також згадаємо, і тут у нас, дивіться, тільки-тільки таке дзеркало трошечки отут набило, ось де наплавлення було, тут у нас з Агропрайда все наплавлення, виходить, на стієчках теж є для зменшення зносу. Дзеркало у нас, виходить, від зуба сантиметрів 20, да? Так. Ну, приблизно. Ну, от основне навантаження сантиметрів 20, а далі тут уже такий ґрунт іде,
Тертя не таке виражене, не таке сильне. Отже, що на цьому? На цьому ми будемо завершувати наше дане відео. Ми будемо продовжувати, ясна справа, роботу до кінця поля. Наступний відос вже планую, будемо показувати і спостерігати за роботою стійок, за роботою тракторів, витратою палива, я думаю, вийде щось виміряти на полі після озимого ячменю. Тобто там теж декілька дискувань провелося, поле так от чистеньке, от якось покажи, будь ласка, загальну картинку тут, де-не-де зелень є, але вона вся лягає після проходу нашими глибокорозпушувачами, так званими. Загальну картинку, будь ласка, покажи ще на кінець відоса, так туди, за сонечком, щоб видно було, стань. І там вже, на полі після ячменю, подивимося, чи зберігається тенденція важкості роботи, більшої важкості роботи, як в Оранці, порівняно з пшеничними полями, після пшениці. Ну, це все дізнаємося, буквально, я точно так не скажу, ну, за декілька днів. На цьому все. Дякую за перегляд. Контакти AgroPride, як завжди, будуть в описі і в першому закріпленому коментарі під даним відео. Дивіться нас далі, продовжуйте експериментувати разом з нами і дивіться наші експерименти. До побачення!